Затишне місце для тих, хто зважився вирватися із полону кривдників. В Івано-Франківську знайшли приміщення для притулку жертвам домашнього насильства. Його місце розташування та адреса – сувора таємниця, аби гарантувати клієнткам цілковиту безпеку. Утім, у департаменті молодіжної політики переконують, вже нині там є всі умови, щоб облаштувати надійний центр спеціалізованої допомоги. Приміщення у 260 квадратів розділять на кілька кімнат, і перебувати у них жертви насилля зможуть не день-два, а декілька місяців. Приміщення облаштоване індивідуальним опаленням, водопостачанням, є система відеоспостереження, є пандус, який ми в майбутньому плануємо ще оснастити сучасним підйомником, знову ж таки, для людей з особливими потребами. Є ремонти, нам залишається придбати автомобіль, який буде працювати на потреби притулку. Нам залишається придбати той же ж підйомний механізм для людей з потребами особливими, а також, власне, облаштувати саме приміщення, тобто омеблювати його, влаштувати зони для безпечного перебування, тобто кухня, санвузол, душова кімната, туалет, місця для роботи з особами, які постраждали від домашнього насильства. Допомагатимуть жінкам отямитися та розпочати нове життя соцпрацівники та психолог. І саме це, кажуть громадські активісти, один із найважливіших аспектів. Мовляв, із власного досвіду знають, жертви домашнього насилля потребують не просто безпечного місця, а особливої уваги. Лише 10% із тих, кого вдома б'ють, гвалтують та мучать, звертаються по допомогу, а виходять цілком із цього пекельного кола ще менше. Це не так просто, що ми забрали постраждалу, та й вона раптом налагодила собі інше життя. Ні, це велике вкладення, це юристи, це психологи, це жінка не з першого разу може перейти там ці стосунки. Вона часто повертається, потім знову повертається в притулок. Дуже важливо, як персонал буде реагувати. Ну, він має правильно реагувати на це, не там без якихось упереджень, да, без осуду. Іноді це може бути одна родина на місяць, іноді це може бути 5 родин на місяць. Іноді жінка може туди потрапляти, там, ну, у нас працював притулок 8 місяців, да, там була жінка, яка до нас потрапляла 3-4 рази. Та? Тобто вона вертається, потім знову її виганяють, вона знову до нас приходить. Але кожне це повернення, воно дає їй якусь можливість рухатися далі. Нагадаємо, наприкінці червня уряд виділив Франківську державну субвенцію у сумі майже 2 мільйони гривень. Ці кошти спрямують на облаштування та функціонування притулку. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.